До несумлінних татусів ідуть державні виконавці. Рейд у гості до боржників аліментів влаштували посадовці обласного управління юстиції. Вирушають до батьків, котрі забули про виплату коштів власним дітям. Тож тепер ризикують позбутися майна та навіть житла, щоб погасити борг. Державний виконавець, відкривши виконавче провадження, встановив, що у боржника наявна заборгованість, зобов'язаний вжити всіх заходів, а саме перевірити також майновий стан. Відповідно, ми за офіційно відомою адресою місця проживання боржника будемо туди йти, відповідно, з'ясовувати його стан, перевіряти майновий стан, і відповідно ми маємо право зразу описувати в даному випадку і передавати на зберігання до Івано-Франківської філії СІТАМ належне боржнику майно для подальшої реалізації і погашення заборгованості. В одній із квартир двері відчиняє батько боржника, котрий не сплатив понад 50 тисяч гривень аліментів. Каже, власником житла є він, втім, за документами помешкання належить синові. Якщо той не погасить борг, квартиру можуть забрати. Якщо батько не надасть жодних документів, що це йому належить, а він не надасть, тому що у нас є витяг, ми будемо змушені виселити його з даної квартири. Квартира вже описана, буде призначено експерта і вчиняється інші виконавчі дії щодо продажу даної квартири і погашення заборгованості перед стягувачем по даних аліментах. У багатьох помешканнях живе не боржник, а квартиранти. Подекуди взагалі не вдається застати нікого вдома, тож повідомлення про необхідність з'явитися у виконавчу службу залишають просто у дверях. Мають виконавці і інші методи впливу на злісних неплатників. Скажімо, дошка ганьби в інтернеті, а ще низка заборон. Він попав в реєстр боржників, які мають прострочення більше 3 місяців, і по ньому винесені постанови про обмеження права керування, право водіння транспортних засобів, полювання і користування зброєю. Всі ці заходи щодо боржників, кажуть посадовці, дають свої результати. Дехто сплачує кошти добровільно, в інших таки конфіскують майно. Найбільше особисто відома мені сума зафіксована в Коломийському районі, де батько заборгував дитині близько 120 тисяч гривень. У межах даного виконавчого провадження описана земельна ділянка, яка буде передаватися на реалізацію. Кошти з даної реалізації будуть спрямовані виключно на дитину. Між тим, лише в Івано-Франківську понад 300 осіб більше 3 місяців ухиляються від сплати аліментів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.